Не ями, а вибоїни – такий стан дорожнього покриття у селі Тарастівка. Та найгірше починається згодом, коли дорога переходить у ґрунтову. У селі Тарасівка менше кілометра асфальту, а далі все, що залишилося від нього з минулого століття. Ні садика, ні дороги, нічого нема. Тарасівка забита Богом і людьми. А що там один кілометр поклали на початку села – це не ремонт. Це не ремонт. Ремонт такий, коли б хоч вже взяли, то хоч у Ямковій вже зробили такий, як має бути ремонт дороги. Треба ремонт, все ремонтувати, звісно. Водії б'ють на сполох, не встигають ремонтувати машини. Це танкова дорога, танки тут ламаються, не поламаються. Ви розумієте? Це кожного разу треба автобус ремонтувати. Та жодної копійки з державного бюджету понад 20 років на ремонт дороги не виділили. Цього року 700 метрів таки відремонтували. Ще три проекти поки не реалізовані. Кошти бюджету сільської ради, виготовлення документації, експертиза. Березні місяцем 16-го року коштів ми не маємо і на нашу дорогу у межах населеного пункту. Звернень від сільської ради, я не знаю, чи обласна рада, обласна адміністрація, ну, районна адміністрація, чи хтось їм стільки звернень пише. І у мене є от вихідна документація, це все лиш прохання, просимо. Сума, яка необхідна, це близько 6 мільйонів. Зрозуміло, що в районному бюджеті, да, ці кошти знайти непросто, тим більше, що в нас є ще багато незакритих ділянок доріг загального користування, тому цей процес, очевидно, потрібне фінансування. Варто сподіватися, що у 2017 році на потреби Закарпатського облавтодору виділять кошти у більшому обсязі, ніж минулого. І до Тарасівської дороги черга теж дійде.